Привіт, друзі! Ми з вами телефонуємо. Зателефонуємо. Привіт, друзі! Це Прямо кафе. Зараз вже потеплішало, тому будемо готувати еспресо-тонік. Але перш за все, став лайк цьому відео, підтримуємо україномовний YouTube. Так ось, для еспресо-тоніка нам потрібно взяти, зробити еспресо і газовану воду тонік. Перш за все, робимо еспресо в еспресник. Тут у нас є еспресник. Намелюємо каву на одну порцію, приблизно 8 грам кави. Темперуємо рівнесенько. Добре. Зливаємо водичку, щоб вона не була гарячою і не палила нам каву. І зразу включаємо, ставимо еспресник сюди і кава буде виварюватися. Тонка струйка вказує про те, що еспресо виварюється добре. 30 секундочок і вже буде готово. Так як у нас машина запрограмована на далі беремо склянку і наливаємо тонік туди. Можна додати криги. Додати. Як ще крига? Криги лід. Можна додати лід. Але якщо у вас тонік вже холодний, можна додавати, але по вашому бажанню. Наливаємо. Які бульбашки гарні. Гарні. І виливаємо тонік. Цікаво вийшло. Залишайте місце більше трохи. Або не поспішайте. Не поспішайте, бо бульбашки вони такі. Дивіться, воно розслоїлося і навіть три кольори і бульбашки вийшли. Але якщо буду наливати на лід, буде ще навіть краще. Буде тут зверху. А це я Ані готова готую цю каву. Я буду. Будеш? Ані, ти сама все роби. Я хотіла спробувати. А я ж скажу. Давай я зробила. Прикольно вийшла пінка. Бадьоро, свіже і класно, щоб безлактозно. Відчувається, що тонизує, а? Тонизує і смачно. Це дійсно смачно. Тонік, він якийсь став м'якшим, а еспресо не таким гірким і міцним. Мені подобається дуже. Літом те, що потрібно. Тому ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, підтримуйте український YouTube. Юху!